Від дебютантів до майстрів спорту України. У Кропивницькому відбулася відкрита першість третьої спортивної школи з художньої гімнастики. Учасницями змагань стали 85 дівчат, які виступали у 6 вікових групах. На турнірі побував і наш кореспондент Олександр Сметанко. Першість третьої міської спортшколи з художньої гімнастики провели вперше. Це новий етап для популяризації художньої гімнастики в нашому місті. Я думаю, і тренерам цікаво подивитися, чого досягнуть їхні вихованки. Це такий гарний приклад, як нам треба популяризувати художню гімнастику в нашому місті. Змагання відбувалися у залі 4-ї школи і зібрали як дебютанток таких турнірів, так і майстрів спорту України. Виступає з 2013 по 2002 год. Даже мастера спорту присутствуют в наших соревнованиях. Художня гімнастика на сьогодні – один із найпопулярніших видів спорту на Кіровоградщині, говорить головний тренер збірної області Ольга Шевченко. Художня гімнастика в ДЮСШ номер 3, ДЮСШ «Ніка», в спортивному клубі «Вірея», в Центрально-Українському педагогічному університеті. І понад тисячі юних гімнасток на сьогоднішній день крокують вперед і згодом будемо сподіватися олімпійськими чемпіонками. Одна із таких гімнасток – Анна Нестеренко. Дівчина – кандидат у майстри спорту України, але вперше виступала за програмою вищого розряду. Намного складніше, тому що нова програма, багато молодих дівчин, які старше, які вище тебе. І намного складніша програма, тому що тобі ускладнюють і елементи, і більше музики дається. Анна на таких турнірах готується до чемпіонату України, говорить її тренер Анастасія Мельник. Далі у нас всеукраїнський турнір в місті Львов, і далі ми плануємо на чемпіонат України також. Анна Нестеренко буде представляти нашу Кіровоградську область. Анна Нестеренко перемогла на першості за програмою майстрів спорту України. Вікторія Черевко, Дар'я Савенко та Анна Прісяч стали переможцями в інших вікових групах. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.